любі глядачі! Дякую, що проводите свій час у теплих обіймах нашого телеканалу. І пропоную поглянути, що обіцяють астрологи на день наступний, 27 лютого. Овни, нинішній місяць вітає ініціативом, тож виходьте з тіні і прямуйте до своєї мети семимильними кроками. Тільці, пригадайте, що навіть важка робота здається такою лише до першої удачі. Відкиньте сумніви і рухайтесь вперед. Близнюки, на зоряному небосхилі зараз спекотно. І такий стан речей загострює протиріччя і нагнітає пристрасті. Не робіть з усього трагедію. Пройде і це. Раки, позитивний стрес, викликаний обставинами, буде сприяти гарному настрою і розкриттю несподіваних нових талантів. Леви, прислухайтесь до звучання слова «сподіваюсь», покладіть його на музику слова «прагну» і ви почуєте свій гімн під назвою «Успіх». Діви, зірки рекомендують сьогодні сходити у розвідку, прислухатись до голосу народу, а тільки потім братись за роботу. У Терезів є реальний шанс отримати доступ до інформації, яка наблизить вас до мети. Тож вийміть навушники і уважно слухайте, що говорять поряд з вами. Скорпіони, день наповнений непрогнозованими подіями і високим емоційним напруженням, що не завадить вам досягти успіху. У Стрільців вельми вдалий день, коли вам під силу буде керувати стихіями і впливати на яскравість зірок, також визначати погоду у душі. Козероги, зірковий хаос провокує протистояння і актуальною стає приказка «слово не горобить». Треба уважно стежити за тим, що ви говорите і що робите. Водолії, будьте пильні, події дня вибірково впливають на свідомість, висвітлюючи недоліки і затьмарюючи гідність. Ви постанете перед людьми такими, які ви є. Риби, рецепт успіху на сьогодні – розумний комплімент, трохи загадковості і море посмішок. Щедро пригощайте цим себе та інших. Прощаючись, я хочу побажати, щоб новий день наповнив життя кожного з вас тільки теплими моментами. А ми з вами побачимось вже завтра. До зустрічі!